Нотаріуси різних міст України вийдуть на акцію проти корупційних та рейдерських схем. Головна причина мітингу – незаконне експериментальне тестування, що його Міністерство юстиції затвердило через постанову Кабміну. Відповідно до цієї постанови, реєстратор, якого заблокувало міністерство, має пройти тест і отримати сертифікат. При цьому реєстраторів блокують навіть за незначні технічні порушення. Нотаріуси розповідають, законодавство не передбачає, що вони мають проходити якісь інші екзамени, окрім кваліфікаційного. До того ж, структура, що приймає рішення про блокування та розблокування реєстратора, має сумнівну репутацію. Цього року, за словами учасниці акції, порушили чимало кримінальних проваджень щодо хабарництва. Незаконне тестування, кстати, проходило 19 февраля, і на ньому присутствувало около 20 чоловік. И несколько нотариусов. Сдали несколько человек, а остальным даже отказали в получении распечатки своих ответов на месте, чтобы обратиться за обжалованием в суд. Только по запросу, который имеет срок рассмотрения 1 месяц. Возникло много спорных, сомнительных ситуаций при сдаче тестов, их тематики и, конечно же, законности.